Від сьогодні у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 почав роботу новий флюорографічний кабінет із сучасним обладнанням. На відкритті побували і наші кореспонденти. Новий флюорограф став вагомим придбанням для центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. На його придбання з місцевого бюджету було виділено 1 мільйон 240 тисяч гривень. Апарат – українського виробництва фірми «Квант». Як розповідають медики, на даний час ця техніка має високий якісний рівень та відповідає міжнародним стандартам. Купили для поліклініки, яка обслуговує 150 тисяч жителів, сучасніше, дуже удобне, дуже точне, дуже якісне діагностичне обладнання. Це так крайне важливо для профілактики туберкульозу, для своєчасного обнаруження рака легких, для інших захворювань. Крім крупного обладнання, як сьогодні ви бачили, тут ще центр приобрел тоже немаловажные, но стерилизаторы, автоклавы, там поликлиника укрепляет и свою материально-техническую базу. Новий флюорограф має значні переваги. Краща якість зображення, окремий пульт управління апаратом, голосовий зв'язок лаборанта з пацієнтом, відеоспостереження тощо. Після проведення дозиметричних замірів встановлено, що променеве навантаження нового флюорографу значно нижче за попередній. Відтепер процедура займає не більше 30 секунд. Флюорограф приобретен для всього Ленінського району, а це около 140 тисяч населення, тому це дуже важливо, дуже потрібно. І обслідування у нас, як і всі інші в центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2, обслідування всі проводяться безплатно. Проводились і будуть проводитися. За словами Тамари Дубінець, новий флюорограф значно скоротить час прийому пацієнтів та підвищить якість надаваної медичної послуги. Відтепер флюорографічний кабінет зможе приймати до 200 осіб за один робочий день. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.